Розгляд справи щодо аварії у Бережинці Кропивницького району відбувалась у Кіровоградському районному суді. Аварія сталася ось на цій вулиці, центральна, ось що тоді розповідав очевидець Володимир Мерещенко. Оттуда летіла машина і вдарила її. Я підбіг, чую удар такий, я в домі був. Дитина йшла, воно кружочок. Він ударив її, вона аж отуда відлетіла на черепицю. Ну, я застав і ще дихав, а потім спробував пульс. Визвали скорою. Сьогодні під час судового засідання прокурор просив подовжити обвинуваченому запобіжний захід. Санкція статті частини 2 286 Кримінального кодексу передбачає позбавлення волі, в тому числі 8 років. Таким чином ризики підтверджені і мають місце і на даний час. Обвинувачення обґрунтоване, ґрунтується на допитаних свідках. Прошу вас обрати обвинуваченому в кримінальному провадженні Кузьміну Віктору Вікторовичу, 76-го року народження, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на 60 днів. Прошу вас не визначати в останньому розмір застави. Щодо призначення справи до розгляду, заперечень немає? Кажіть. Немає. Щодо тримання під вартою? Немає. Захисниця обвинуваченого щодо подовження запобіжного заходу не заперечила. Суддя ухвалив рішення подовжувати підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 60 днів без права внесення застави. Мати обвинуваченого сказала, що ухвалу оскаржувати не будуть. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.